Більшість втікає зі своїм руським міром в Європу чи Америку, чи у ту ж Грузію. Як Русня поводитись себе буде за кордоном, відомо не із сьогодення. Тому я абсолютно підтримую те, що не можна в жодному разі їх пускати за кордон. В жодному разі. Тому що вони приїдуть, от уявіть собі, хтось з вас є в Польщі, і ви втікали від росіян, абсолютно неадекватних, ненормальних, ну, наприклад, з-під Києва. Ви від них втікали, а тепер ви їх зустрічаєте на вулиці польського міста, того чи іншого. І що, ви думаєте, що росіянин, який приїхав за кордон, він почне інакше себе поводити? Адекватно? Не вірю. Не вірю. Вони почнуть себе адекватно поводити після того, як розвалиться їхня країна, після того, як вони будуть поколіннями виплачувати контрибуції, і тоді, хоча б через кілька поколінь, їхня ментальність, можливо, зміниться. Оце все прагнення до величия, до того, щоб всіх принижувати, там, обзивати всіх на світі там, чурками, тупими чукчами і так далі. Так вони живуть за рахунок тих чукч. Вони від них качають нафту, газ. Вони за їхній рахунок живуть. Народи півночі, яких росіяни століттями грабують, викачують звідти нафту і газ. Що ті люди мають? Нічого. Мають це росіяни. Це справедливість? Це несправедливість абсолютно. Але це вони мають вирішувати, а не ми з вами. Звісно ж. Так. Ярослава далі. Втікають, і агітація Гундяєва про рай після знищення українців не переконує. Слухайте, Гундяєв – це типовий сатаніст. Причому засновник церкви сатани Ентоні Лавей, йому навіть до п'ят не доростає. Тому що говорити так цинічно про те, що ви там воскреснете, що потрібно віддати свою душу. Так, стоп, чекай, секунда. Ти говориш такі речі, які пасували би при охороні власної країни, а не при нападі на іншу країну. Так ви ж окупанти звичайні. І те, що ти говориш, є цинічне і гидке. Немає права та людина називатися християнином, абсолютно. Це, ну, гидко, він дискредитує християнство.